вистелене соломкою, пахне. Зараз подивимось, що нас тут чекає. Фантазія тут грає, вона така якась затишна, здається. Повідпочивати, подумати. У нього дуже така велика і потужна історія. Знімаємо в повній темряві. Тарас Григорович Шевченко з нами сьогодні буде ночувати. Дуже мені нагадує Криївку у Львові. Він такий здоровий. Значить, отут Максимка ходив собі чи скакав на конику. Реальна хала буда. Це місце сили. Сюди навіть можна залізти. Зерноленд. Карпати на мінімалках, я б сказала. Які є? А це не дуже добре.